Доброго ранку, шановні колеги, шановні представники засобів масової інформації. Цей парламентський тиждень буде дуже насиченим, і в ньому є багато питань, пов'язаних з національною безпекою України, соціальним захистом військовослужбовців. І хочу проінформувати, що сьогодні в Мінську буде засідання трьохсторонньої контактної групи, від якого є багато очікувань на, не побоюсь цього слова, прорив в переговорах, які йдуть зараз між странами, які входять в нормандський формат, які представлені у тристоронній контактній групі. І вчора ми мали засідання фракції блоку Петра Порошенка, на якому був присутній президент України, який розказав нам про це. Також він нам дуже докладно надав інформацію про те, що сьогодні відбувається в Донецьку. Хочу вам сказати, що президент дуже глибоко володіє ситуацією на окупованих територіях окремих районів Донецької і Луганської областей, в тому числі і по тому, що передувало, як проходив мітинг вчорашній в Донецьку, де майже 500 людей неозброєних вийшли фактично проти Захарченка. І ми розуміємо, що це таке в Донецьку сьогоднішньому. Це все одно, як 50 тисяч людей в мирному місті вийшли. Тобто там вже наростає соціальне незадоволення людей тим, що відбувається на цих територіях. З одного боку, з іншого боку, українська дипломатія готується до серйозних переговорів в рамках трьохсторонньої контактної групи. І ми сподіваємось, що сьогодні ми будемо мати дуже серйозні результати від цього засідання. Також хотів би звернути вашу увагу, що на цьому тижні буде голосуватись в першому читанні проект закону про національну комісію, що здійснює регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Це те питання, яке сьогодні хвилює мільйони українців, бо комунальні послуги, тарифи – це питання номер один в соціальній сфері. І ось парламент нарешті буде розглядати закон про регулятора, який дійсно зможе змінити ситуацію в цій сфері. Дякую. Шановні колеги, чи є запитання? Будь ласка. Дякую. Питань немає. Дякуємо. Ми завершуємо брифінги.